Цього дня рівно 27 років тому у Сімферополі після паузи у 70 років відновив свою діяльність вищий представницький орган кримськотатарського народу Курултай. І першим його рішенням стало затвердження гімну і прапору кримськотатарського народу. Прапором затвердили блакитне прямокутне полотнище з золотою тамгою у верхньому куті. Тепер цей день відзначається як День кримськотатарського прапора. Зі святом всіх кримських татар привітав голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він переконаний, Крим обов'язково позбавиться російського ярма, і національний прапор кримських татар символізуватиме автономію народу у складі України. З часів першого Курултаю кримськотатарського народу і до сьогодні блакитне полотнище із золотою тамгою символізує вірність кримських татар своїй батьківщині, непохитність і самовідданість у відновленні прав корінного народу Криму, слідування принципам миру, справедливості та ненасилля у взаємовідносинах зі світом.